Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білашина. На найвищому рівні у Києві завершився саміт Україна-ЄС. Які його підсумки? Лихо не звідки. Закарпаття оговтується після раптового урагану. Скільки осель зруйновано? Непевна Урсула, чому кандидатка узгоджена на посаду президента Єврокомісії, може так і не посісти крісло. Марні цифри, рейтинги Трампа найвищі із часу інаугурації. Чому президентові не варто радіти? Телемосту не буде. Канал News One повідомив про скасування спільного ефіру під назвою «Треба поговорити» із одним із російських телеканалів. Телеміст заплановано було на п'ятницю, 12 липня. І за словами керівництва News One, від ідеї відмовилися, бо журналісти каналу почали отримувати погрози фізичної розправи, а офіс News One пообіцяли спалити, щойно почнеться ефір. Керівництво телекомпанії запевняє, що вони планували організувати простір для обговорення лише неполітичних питань. Генеральна прокуратура ініціювала дорозслідування у рамках справи проти телеканалу News One. За словами генпрокурора Юрія Луценка, навіть анонсування телемосту українського каналу із телекомпанією, що підпадає під санкційний перелік, це вже привід для звинувачень у веденні інформаційної війни проти України. Тож у діях керівництва News One вбачають ознаки державної зради. Представників телеканалу викликали на допит у ГПУ. Сьогодні було дореєстровано новий епізод про замах на державну зраду. Йдеться про те, що підготовка до проведення такого прямого ефіру підпадає під ознаки кримінального злочину готування до державної зради. Першочерговими слідчими діями визначено допит усіх причетних до цього каналу посадових осіб. Наймовірний спільний телеміст між Росією та Україною відреагував глава держави. Володимир Зеленський у зверненні стверджує, що це спроби розділити українців на два табори. Телеглядачів президент закликав не дозволяти маніпулювати собою напередодні парламентських виборів. Окремо звернувся до президента Федерації з пропозицією поговорити, а до міжнародних партнерів долучитися до цієї розмови, наприклад, у Мінську. Я прошу вас зберігати спокій та не піддаватись на провокації. Наша реакція буде відповідною. Задля збереження спокою, порядку та інформаційної безпеки України хочу обратитися до президента Російської Федерації Владимира Путіна. Надо поговорити? Надо. Давайте. Обсудим, чий Крим і кого там нет на Донбасі. Компанію для розговору предлагаю следующую. Я, ви, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, прем'єр Великобританії Тереза Мей, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франції Еммануель Макрон. Место? Думаю, Олександр Григорьевич Лукашенко з удовольствием приймет нас с вами в Минске. Ми не міняємо і не відмовляємося ні від яких дипломатичних форматів. Ми пропонуємо поговорити. Ведь надо же поговорити. Правда? Тема скасованого телемосту стала топовою серед народних обранців. На Погоджувальній раді депутати від БПП, Народного фронту та Радикальної партії були єдині у переконаннях. Закликали бити на сполох і негайно зібрати Раду нацбезпеки та оборони, щоб обговорити діяльність телеканалів. А ідею телемосту назвали навіть спробою підірвати ситуацію в Україні напередодні виборів. Телеканал News One анонсував проведення телемосту. Закликаю владу, президента Зеленського, Раду національної безпеки і оборони, Службу безпеки України зробити все можливе, щоб цього не відбулося. Поки ми захищаємо інтереси України на міжнародному рівні, всередині країни реваншисти, не прикриваючись, її руйнують. Це не можна трактувати в будь-який інший спосіб, як пряма інформаційна провокація з метою дискредитації України і зриву тут ситуації напередодні виборів. Всі розуміють, які будуть наслідки такого телемосту. Я вимагаю від Зеленського виконати те, що має виконати президент, захистити Україну, негайно зібрати Раду національної безпеки і оборони, прийняти рішення відповідно до звернення українського парламенту щодо диверсійних агентів тут, в Україні. Я хочу попередити нинішню владу. Якщо вони цього не зроблять, це зроблять українці, українські патріоти.
Свою позицію оприлюднили і нардепи від опозиційної платформи «За життя». На їхню думку, заява президента щодо можливого телемосту – це відповідь усім, хто сподівався на мир та зміни в Україні. У Політсилі переконані, що Володимир Зеленський об'єднався із партією війни та радикалами і таким чином синхронно із ними відкинув будь-яку можливість для діалогу. А на думку опозиційної платформи «За життя», відмова від прямих перемовин – це згубний шлях для країни. Який шлях українців вважають вірним, свідчать дані соціологів. Вже визначились головні фаворити перегонів, вже зрозумілі аутсайдери, які не мають перспективи пройти до Верховної Ради. Про це у наступному матеріалі. П'ятірку партій, які впевнено проходять до зали парламенту, очолює «Слуга народу» з рейтингом 41,6%. Друге місце за рівнем довіри населення займає опозиційна платформа «За життя». Цій політсилі довіряють майже 14% виборців. Далі – «Європейська солідарність». Партія має довіру у 8,5%. «Батьківщина» – майже 8%, а замикає п'ятірку «Голос» із 7,5%. Тобто ці політсили борються за третє місце. За словами дослідників Центру соціальний моніторинг, свіжий рейтинг наглядно показав, що рівень довіри деяких політсил набирає обертів. Перш за все, це стосується партії «Опозиційна платформа «За життя». Це кумулятивний показник за останні два тижні, кого ми опитували. Таким чином ми бачимо, що найвищий рівень зберігається за політичною силою «Слуга народу». Рівень підтримки сьогодні серед тих, хто визначився і говорить, що вони прийдуть голосувати на вибори, складає 41,6%. На другому місці «Опозиційна платформа «За життя». Цей показник 13,7%. І хочу звернути увагу саме на динаміку по двох цих політичних силах, ми бачимо зменшення рейтингової підтримки «Слуги народу» і зростання рейтингової підтримки «Опозиційна платформа «За життя». Спеціалісти наголошують, така тенденція найімовірніше збережеться. І причин тому декілька. Якщо минулий результат тиждень тому ми презентували 11,7, за результатами ролінгу, то сьогодні це 13,7. Ми бачимо невеличке падіння Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І знов-таки ми бачимо падіння «Голос» Вакарчука. Ми знаємо, що всі ці політичні сили, «Європейська солідарність», «Батьківщина» і «Голос», вони знаходяться практично на одному територіальному електоральному полі. І це перетікання говорить про те, що виборці продовжують визначатись. Тож, згідно з цим опитуванням, якщо вибори відбулись би сьогодні, до Верховної Ради точно прийшла б саме ця п'ятірка політичних партій. Всі інші 5-відсотковий бар'єр не подолали б. В Центрі соціальний моніторинг наголосили, це дослідження базується на 7-й хвилі опитування у цей передвиборчий період. Доки соціологи намагаються спрогнозувати склад майбутньої Верховної Ради, усе можуть сильно зіпсувати брудні технології. Фактів порушення виборчого законодавства достатньо. Про такі явища міжнародним спостерігачам від ОБСЄ сьогодні розповіли представники опозиційної платформи «За життя». Серед брудних технологій – підкуп виборців, кандидати-клони, напади тітушок, фальсифіковані білборди і перешкоджання доступу до медіа. Говорили о нарушениях на выборах. Мы испытываем, и наши кандидаты испытывают на себе и физические атаки, и атаки на офисы. Обсудили неравномерный и несправедливый доступ к ресурсам, медиаресурсам. Черные атаки на наших кандидатов в соцсетях, фальшивые билборды, клоны и все, вот эта вся грязь, которая ведется, какая-то кампания против представителей платформы «За жизнь». Естественно, наши конкуренты иногда применяют очень черные технологии. Вот мы об этом поговорили с представителями миссии ОБСЕ для того, чтобы они хорошо понимали те вызовы, с которыми мы сталкиваемся в электоральном процессе. Очень грязная кампания, и в отношении нас идется целенаправленная провокация, нападение радикалов и противодействие со стороны мэра крупных городов, которые практически не дают возможности размещать наши бигборды. Поэтому это мы все рассказали. Рассказали о том, что на самом деле завершение эпохи мажоритарки – это то, что нужно для страны. Потому что это превратилось в политическую коррупцию, когда люди сначала обнищали за счет действий предыдущей власти, а теперь просто у них скупают голоса, и это не их вина, что они продают. Им просто надо как-то выжить. И вот эта политическая коррупция – это большая беда для страны. Это все мы обсудили. Я считаю, что мы должны доносить
до ОБСЕ как органа, который занимается рассмотрением подобных конфликтов, правдивую информацию. І докладніше про атаку клонів. Черговий скандал довкола учасників виборів із однаковими прізвищами розгорівся в Одесі. На 133-му виборчому окрузі у бюлетені можуть з'явитися одразу два кандидати із прізвищем Баранський. Хто із них справжній, з'ясували мої колеги. Кандидати-клони у цій виборчій кампанії стали чи не найбільшою загрозою для охочих посісти депутатське крісло. Під ударом опинилися найрейтинговіші претенденти. Вдаючись до брудних технологій, конкуренти намагаються позбавити їх кількох процентів голосів. Так сталося і в Одесі, де, щоб не допустити виграшу кандидата від опозиційної платформи «За життя» Віктора Баранського за 133-м округом, недоброзичливці зареєстрували трьох його однофамільців. К сожалению, мне были выставлены три двойника, однофамильца, с другими именами, но с похожими инициалами. Два из них самовидвиженцы, которые уже отказались, и их ЦВК, их регистрацию ЦВК отменила. Питание еще одного клона зависло в повітрі, тож мы решили разобраться в этом детективе. Нам удалось связаться с представником этого кандидата-клона. За его словами, его клиент уже тиждень намагається снять свою кандидатуру с виборчої гонки, дізнавшись, что его имя намагаються використати у брудных передвиборчих технологиях. 2 числа он особисто прибув до ЦВК та подав заяву про відмову від балотування. Відповідно закону статті 61 ЦВК мало зняти його з реєстрації. Відповідно, у нас є також положення закону, які регламентують те, що участь у виборах є виключно добровільною. Ніхто не може бути примушений до участі у виборах. Незважаючи на те, що 2 числа співробітники ЦВК пересвідчились в його особі, перевірили його паспортні дані, навіть він особисто при них написав рукописну заяву про відмову від балотування. Вже наступного дня до ЦВК прибули треті особи. Було подано друкований документ, заяву від імені мого клієнта, начебто зі спростуванням його відмови. Але в дійсності мій клієнт цю заяву не вчиняв, балотуватися він не бажає. Кандидат від опозиційної платформи «За життя» Віктор Баранський вважає, навіть якщо й не вдасться виключити однофамільця клона, виборець все ж таки зробить правильний вибір. В будь-якому випадку, от той Баранський, якого знають, мабуть, всі жителі Київського району, да і, мабуть, міста в цілому, він стоїть перед вами, він є, його звуть Віктор Сергійович, його видвигає партія «Опозиційна платформа «За життя». І я впевнений, що одесити розберуться, за кого їм голосувати. А справу кандидата-клона, який, до речі, сам вирішив не балотуватися, протягом доби має розглянути 6-й апеляційний адмінсуд. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Отже, як боротися з кандидатами-клонами? Одним із перших зіткнувся із брудними технологіями Іван Фурсін. Він зареєстрував поправку, який пропонує у бюлетені для голосування указувати одразу два прізвища кандидата у депутати, якщо той змінював його протягом останнього року. Тобто попереднє і нове. За словами автора поправки, народного депутата Івана Фурсіна, це допоможе боротися із фіктивними претендентами, яких десятками реєструють на вибори із метою відібрати голоси конкурентів. Я дійшов к этой поправке непростым путем. Сначала мне создали двойника на выборах, а потом уже я логически пришел к тому, что надо в будущем поменять законодательство уже для следующих поколений депутатов. Я думаю, что она очень эффективная. Она сразу показывает, что если человек поменял имя, то люди знают два имени, которое было, которое стало. Вы знаете, может быть, и женщины выходят замуж, они могут менять имена. Для них это даже удобно, чтобы их знали и старое имя, и новое имя, если они в политике. А если это технология, черная технология, тогда ее никто не будет применять, потому что смысл в ней потеряется. Утім, на думку Фурсіна, шанси на ухвалення цієї поправки Верховною Радою і в її теперішньому складі мало ймовірні через неефективну роботу. Нардеп сподівається, що внести зміни до Виборчого кодексу зможуть депутати вже нового скликання. У Брюсселі розподіляють посади, і процес ще не завершено. Претендентка на пост президента Єврокомісії німкеня Урсула фон дер Ляєн ризикує не отримати достатньої підтримки у Європарламенті. Європейські перипетії в огляді Олени Абрамович.
Кілька безсонних ночей у Брюсселі, коли лідери країн Євросоюзу минулого тижня розподіляли головні крісла євроінституцій, можуть бути не останніми. Адже затвердити майже усіх кандидатів має ще Європарламент. Перемовини були вкрай тяжкими, і найвпливовіше крісло президента Єврокомісії врешті віддали політику, якого до цього і не обговорювали – міністру оборони Німеччини Урсулі фон дер Ляєн. Я схвильована і дуже вдячна за те, що Рада Євросоюзу призначила мене на посаду президента комісії. Коли я дізналася про це, то вирішила, що моя перша зупинка буде тут, у Страсбурзі, щоб зустрітися з Європейським парламентом і негайно перейти до переговорів з депутатами, бо саме тут б'ється серце європейської демократії. У Європарламенті настрої не дуже позитивні. По-перше, лідери ЄС відмовились віддати головне крісло лідеру партії, яка набрала найбільше голосів. І хоч Європейська народна партія вже змирилась з цим і після зустрічі з пані фон дер Ляєн пообіцяла її підтримувати, то соціал-демократи навіть говорити з нею не захотіли. Не пробачили відмову кандидату від їхньої партії Франсу Тіммермансу. У нас були активні вибори, дуже хороша явка виборців, багато молодих людей прийшли і проголосували. Але тепер ви бачите, що кандидати, які вибороли більшість голосів, не одержали підтримки від європейських глав урядів. А кандидат, який не мав жодних шансів, був нами призначений на посаду наступного президента Європейської комісії. Урсулі фон дер Ляєн тепер доводиться добиватися зустрічі з політичними групами у Європарламенті і розказувати їм, хто вона така. Народилась в передмісті Брюсселя і мешкала тут до 13 років. Проживала і в США, і в Великій Британії, потім в Німеччині. Обіймала різні міністерські посади. Її кандидатуру навіть розглядали для ролі наступниці Меркель. Та бездоганну репутацію заплямував корупційний скандал через надто дорогі консалтингові послуги, які вона замовила для свого міністерства. Ми не знаємо, чи буде пані фон дер Ляєн затверджена на найважливішому етапі чи ні. Її порядок денний для Європи невідомий. Чи вона може знову об'єднати Європу вранці президента Європейської комісії – теж питання. На лобіювання себе у Європарламенті Урсула фон дер Ляєн має 2 тижні, один з яких уже минув. Голосувати щодо її кандидатури євродепутати будуть у вівторок, 16 липня. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Про найважливіше на найвищому рівні. У Києві відбувся саміт Україна-ЄС. До столиці прибули очільники Євроради та Єврокомісії. Чого Україні чекати від партнерів і які шанси на поглиблення євроінтеграції, розкажуть наші кореспонденти. Це вже 21-й саміт Україна-ЄС. Зустріч знакова, як для європейських лідерів, так і для українського. Для Володимира Зеленського це перший міжнародний саміт у якості президента. Для голови Ради ЄС Дональда Туска і президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера це останній офіційний візит до України. Коротке вітання і далі переговори за зачиненими дверима. Вони тривають майже 3 години і завершуються спільною декларацією. Наше партнерство побудоване на угоді про асоціацію. Це основа політичної стабільності. Я хочу підкреслити ще раз, ЄС підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Криму. Тому санкції будуть лишатися, доки не будуть виконані мінські домовленості. Рада ЄС закликала звільнити моряків і забезпечити вільний прохід Азовським морем. Я особисто запрошую на Донбас подивитись, скільки лиха нам принесла ця війна. І цю війну ми дійсно хочемо зупинити. І хочемо повернути мир в Україну. Але це можливо зробити єдиною зброєю. Це є дипломатія. Я радий був сьогодні почути від наших європейських друзів, що їх позиція стосовно поведінки Російської Федерації залишається чіткою та незмінною. Секторальні та кримські санкції будуть продовжені на наступні 12 та 6 місяців відповідно. Важливий момент. ЄС готовий грати ключову роль у відновленні Донбасу. Європейські лідери та президент підписали угоду про фінансування програми «Підтримка ЄС для Сходу України». І ще 4 важливі угоди – про боротьбу з корупцією, підтримку громадянського суспільства і програму технічної співпраці. Крім того, Євросоюз готовий надати Києву 500 мільйонів євро допомоги, але після виконання необхідних умов.
Зокрема, ухвалення закону щодо протидії відмиванню грошей, реформування митної та податкової адміністрації. Наше партнерство – це обопільна солідарність та дружба. Сьогодні ми підписали нові угоди, які включають розбудову інфраструктури в районі Азовського моря, підтримку малого і середнього бізнесу в цьому ж регіоні. Крім того, європейські лідери нагадали про необхідність повернути кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Також президента просять забезпечити ефективну роботу антикорупційних органів. Не обійшлося і без скандалу. На саміт не пустили віце-прем'єра з європейської інтеграції Івану Климпуш-Цинцадзе. Її просто не подали у перелік учасників зустрічі, попри те, що саме вона відповідає за цю тематику. І якщо європейські політики просто звірили годинники і підсумували виконання угоди про асоціацію, то на новий офіс президента України чекає довга і копітка робота з подолання корупції, імплементації мінських домовленостей і подальшого впровадження цієї ж угоди про асоціацію. Наталія Шумакова, Вадим Свиридонов, подробиці телеканал «Інтер». Перед початком саміту голова Європейської ради Дональд Туск зустрівся із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Туск подякував українській стороні за співпрацю і навіть назвав себе проукраїнським маніяком у Брюсселі. Зі свого боку Гройсман наголосив, що Україна і надалі потребує від ЄС підтримки, зокрема у продовженні санкцій проти Росії, адже висловив переконання прем'єр, безпека в Україні – це запорука безпеки в Європі. Дуже важливо оцей транзитний період, коли є зміна, в тому числі, влади Європейського Союзу, відбувається зміна українського парламенту, а потрібно забезпечити після змін незворотність курсу європейської інтеграції. Це для нас є визначальний фундаментальний напрямок. Ми розраховуємо на тверду позицію Європейського Союзу щодо підтримки виконання угоди асоціації з Європейським Союзом, а також підтримки нашої територіальної цілісності. Я залишатимуся вашим другом і союзником, незалежно від того, ким я буду у майбутньому. Упродовж усіх цих років я завжди намагався підтримати Україну в Європі, а Європу в Україні. Європейський Союз повинен гордитися і бути вдячним за те, що має такого партнера. Дефіцит держбюджету становить 7 мільярдів гривень. Про це заявила лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, це сталося через накопичення внутрішніх короткострокових запозичень. Тож, до того ж, у Раді досі не отримали проєкту бюджетної декларації. У «Батьківщині» упевнені, що Кабмін зриває бюджетний процес. Тож, вимагають викликати до Верховної Ради прем'єра та представників уряду. Руйнується начисто бюджетний процес. Ви це взагалі помічаєте? Що не просто просрочені терміни подання бюджетної декларації, а більше того, уряд прийняв рішення не подавати нічого. Я хочу запитати, що в цій ситуації робить парламент? І як він діє? Чому не викликаний сьогодні прем'єр-міністр, уряд? І не поставлено пряме запитання, чому зривається бюджетний процес. Зараз, в ці хвилини, ми вже маємо 7 мільярдів гривень дефіцит діючого бюджету. Це означає, що втрачена керованість бюджетними процесами. Тікали, ховалися і знову рубали. Наші кореспонденти заскочили на гарячому лісників, які на Львівщині серед білого дня масово зрізають буки. Під електропилу потрапили здорові насадження, які захищає закон. Чому, дізнавалася Христина Гашенко. Роздільське лісництво. 1,5 кілометра від Миколаєва, райцентру на Львівщині. Дорогою до лісу наша знімальна група натрапила на лісовоз. Маєте документи? Покажіть, будь ласка. У лісорубному квитку зазначено 38 кубічних метрів деревини, вказані як дрова. Утім, насправді все інакше, показує Віталій Майборода, активіст, засновник Лісівничої академії наук України. Це дуже бук хорошої якості. Тому що в нього немає несправжнього ядра, тобто чорної посередині серцевини немає. Прекрасний екземпляр. Це, ось це, ось, бачите, от, ніде на них бірки немає, бірка ось стоїть дійсно на тих патиках, які можна вважати дровами. Доїжджаємо до верхнього складу лісників. Тут частково завантажений лісовоз, спилені дерева. Пояснити, чому вирубують здорові буки, майстер лісу відмовляється. Без коментарів.
У лісі на здорових деревах позначки. Рости їм лишилося недовго. От огляніться довкола. Який самий найкращий бук? Ось він відведений в рубку. Це дерево абсолютно здорове, ділове дерево. Тим часом спецтехніка вивозить із лісу зрубані дерева. Майстер намагається попередити водія. Зрубані дерева розвантажують. Місцеві жителі розповідають, у лісі багато сухостою і повалених негодою дерев. Проте їх лісники чомусь не чіпають. Там є і опалі дерева, і сухостої, які вони не вивозяться. Ну, натомість вони ріжуть великі, класні, гарні суперові буки, які би могли бути навіть деколись пралісом навколо міста Миколаєва. Частина дерев, які позначені під зруб, ростуть на території Миколаївської міськради. Голова каже, дозволу вирубувати буки вони не давали. Навпаки, кілька місяців тому на сесії проголосували проти. А куди? Ніби каже держава, що нам треба рубати ліс і щось з тим робити, і за ним треба господарювати. А в той же час є якісь незрозумілі речі, 30 метрів туди, 30, хто скільки хоче, той так і господарює. Звичайно, що нас це не влаштовує. Буки все-таки зрубають. Роботи вже погодили з Мінекології, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. І пояснюють, у такий спосіб вони ліс лікують. В рубку беруться відстаючі дерева, дерева, які заважають росту цільовим деревам. Є такі цільові дерева, дерева майбутнього кращого, які ми повинні вирощувати. Спилені буки, запевняють лісники, продадуть на аукціоні. Окремо дрова та ділову деревину. Та коли відбуватимуться торги, не кажуть. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Підняти економіку та забезпечити населення новими робочими місцями. Такі завдання ставить перед собою опозиційна платформа «За життя». Про це нардеп Юрій Павленко заявив під час візиту на Житомирщину. Які ще питання обговорювали, дивіться далі. Це підприємство Житомирській області займається видобутком титанової руди. Її використовують для виробництва косметики, фарб, білила та суднобудування. В останні 10 років обсяги виробництва зменшуються. Через це відбувається відтік кадрів, кажуть у дирекції. Ми зараз маємо дефіцит з елементарними професіями. Це зварювальники, слісаря. Не говорячи про те, що там висококваліфіковані спеціалісти також шукають собі роботу і місце і по В'єтнамах, і в Латинській Америці на рудниках. Обласні депутати бачать вихід. Це відновлення економічних зв'язків із колишніми країнами СНД. Потрібно відродити і відновити економічні зв'язки. Ми всі прекрасно розуміємо, що 80 років поспіль у нас були тісні економічні зв'язки від Білорусі і закінчуючи Киргизстаном. Це по-перше. Нам потрібно при цьому дбати про соціальний захист людей. Ця фабрика теж займається видобутком руди. Тут працевлаштовано майже 150 працівників. Це в основному жителі сусідніх сіл Іршанського району. Тут впевнені, могли б найняти вдвічі більше. Проте через корупцію підприємству не надають додаткові земельні ділянки. Працює лише два кар'єри. Місторождення, яке ми отримуємо, знаходяться вже в стадії заключительного цикла. Нам нужны новые земли, а земли здесь богатые. Месторождения в округе есть, они разведаны. Но нужно содействие государства, потому что в настоящее время очень много площадей месторождения находится под орендой сельскохозяйственных земель. Підтримувати економіку та створювати нові робочі місця – такі основні завдання ставить перед собою народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко. Сьогодні він обговорював проблемні питання з жителями Житомирської області. Люди так само підтримали позицію опозиційної платформи «За життя» щодо зниження тарифів і встановлення значно меншої ціни на газ на рівні не більше 3800. Для цього проведені переговори з «Газпромом». І той план, який сьогодні пропонується нами, він дає реальну можливість тим, аби ціна була такою, щоб її могли платити. Надзвичайно важливим є відродження економічного потенціалу країни, промислового потенціалу країни. Не дивлячись на те, що ми в опозиції, ми і сьогодні намагаємося своїми діями, рішеннями, допомогою зробити все, аби не була знищена українська промисловість. Юрій Павленко також наголосив, питання повернення миру як ніколи актуальне. Досягнення результату бачить через прямі переговори з Росією та так званими ЛНР та ДНР.
У Полтаві збирають підписи проти встановлення загальнобудинкових лічильників води. Про це заявив нардеп Сергій Каплін. За його словами, у місті вже поставили 4 таких прилади. Мешканці будинків проти. Мовляв, їх змушують платити за послуги, яких вони не споживали. Адже загальну вартість розкидають на всіх. Всі знають, що нещодавно прийнято закон про комерційний облік водовідведення і водопостачання. І відповідно до цього лобістського закону, монополістами, наприклад, у місті Полтава по вулиці Цілковського, 53, було встановлено 4 загальнобудинкових лічильники. Середній розмір платіжки у цьому будинку зріс в 2 рази. А всі без винятку мешканці, всі сім'ї були позбавлені субсидій. Таке чекає десятки мільйонів співвітчизників, українців по усій Україні. Підкреслюю, по усій без винятку Україні. У Луцька нова візитівка – це нестерпний сморід, що охопив усе місто. Люди ходять у масках і навіть готові натягнути протигази. Лучани вже не раз просили місцеву владу знайти причину екологічного лиха та покарати винуватців. Та результатів немає. Подробиці в нашому матеріалі. Стоїть такий сморід, іноді як трупний запах, як запах, як ніби щось розкладається. Так вже кілька місяців смердить увесь Луцьк. Неприємний запах витає у різних районах міста, скажуться мешканці. В носі погано – це одне діло, а інше діло, що це може бути щось шкідливе для організму. Це різні там, той самий аміак, так далі, як речовини, які погано впливають на легені, на голову. Обурені жителі навіть влаштували акцію протесту у центрі міста з вимогою знайти нарешті джерело смороду. Існує ця проблема вже 4 роки. Ми пробували різні способи. Одні мешканці перекривали на гіркій полонці дорогу двічі. Спершу люди підозрювали місцевий цукровий завод, ніби неприємний запах шириться з фільтраційних полів підприємства. Муніципальна варта затримала вантажівку, з якої підпільно зливали смердючу рідину. Це безпосередньо та вода, яка зливалася. Ми підрахували, що це в середньому десь 2 машини об'ємом близько 17 тонн в день. В день, так. І це протягом року. У спеку відходи почали бродити. На наше переконання, це та от малясна вода, малясна барда з тою органікою, яка до того була на цій території, на муловій карті. Це відходи виробництва технічного спирту або біоетанолу, який додається як компонент в пальне. На заводі звинувачення у причетності до смороду відкидають. У нас є дозвіл на скиди, у нас був дозвіл, але тоді спричинили те, що було, що з вересневого міста скидали свої фекальні відходи також на поля фільтрації, там процес бродіння, і тоді був дійсно запах. З того моменту, з 2017 року, по-моєму, там з травня місяця, підприємство барду не скидає. На підприємстві запевняють, відходи зберігають у закритих ємностях на кількох сховищах. Це, кажуть, цінне органічне добриво. І його не викидають, а продають місцевим фермерам. Я це називаю рідкі етанольні добрива, реди, які мають вміст азоту, фосфору, калію плюс мікроелементи. Ну і певний елемент органіки. Значить, це є сховище для збереження цієї самої барди. От ви зараз тут стоїте, запах, який ви тут відчуваєте? Запах кави. Перевірити, звідкіля шириться містом сморід, тепер мають фахівці з Мінекології. Саме туди звернулася міська влада. Займатиметься розслідуванням і поліція. Якщо винних знайдуть, їм загрожує 3 роки обмеження волі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Луцьк. Засідання круглого столу на тему «Сільський та аграрний розвиток» відбулося в інформагенції «Укрінформ». Серед учасників – кандидат соціологічних наук Ольга Балакірєва та представник аграрної партії Олег Корбан. Саме на замовлення останнього було проведене соціологічне дослідження щодо перспектив розвитку сіл в Україні. Усе заради того, аби визначити пріоритети розвитку України як аграрної. У нас 1/3 людей живуть в сільській місцевості. Багато питань, які потребують змін в законодавчому полі. Враховуючи вимоги сьогодні у зв'язку з тим, що Україна рухається до асоціації з Європейським Союзом. Є проблема того, що відсутні сьогодні інституції, органи, які мають контролювати певні процеси, відсутні норми. Тобто стратегічне бачення нашого майбутнього у зв'язку із екологічною ситуацією в Україні, із розвитками села, із трудової міграції,
Воно сьогодні потребує такого консенсусного обговорення фахівців різних сфер, але для України село – це дуже важливий компонент. Аграрна партія бачить 5 основних етапів. Перший етап – це всім підприємствам, які сьогодні зареєструються в селах, зробити канікули на податок на прибуток на 5 років. Сьогодні збільшити в 3 рази з коефіцієнтами 3 зарплату вчителям і лікарям, для того, щоб в них була мотивованість працювати, стимулювання працювати безпосередньо, їхати працювати в селі. Забезпечення службовими квартирами молодих фахівців і, опять-таки, вчителів і лікарів. Ну і саме найголовніше, ми думаємо, що в об'єднаних громадах, які сьогодні формуються на базі села, повинні залишатися 70% від всіх доходів, які вони збирають на своїй території. Передвиборчі цифри. Соціологи повідомляють, що рейтинг Дональда Трампа виріс до рекордної позначки. Чому і чи це дасть йому шанс знову опинитися у Білому домі? Дмитро Анапченко вивчав дані опитувань громадської думки. Думкою американців соціологи цікавляться щодня. Час тривожний, до президентських виборів рік, і будь-які зміни в настроях виборців ретельно відстежують і штаби самих кандидатів, і преса. Але показники ці часто технічні, з великою похибкою. І лише зрідка, ось як зараз, впливові ЗМІ замовляють масштабні дослідження, що охоплюють усю Америку. Цього разу на опитування спільно скинулася телекомпанія ABC, газета Washington Post. І на свій подив з'ясували, рейтинг Трампа досяг максимуму за весь час його президентства з моменту інаугурації. Ось дивіться, востаннє таке опитування проводили у квітні. І тоді 39% американців схвалювали дії Трампа і 54% не сприймали. А ось зараз ситуація змінилася. Сьогодні кількість тих, хто не задоволений роботою чинного глави держави, трохи знизилася. Ну а рейтинг підтримки, бачите, виріс і рекордно 44%. Це найвища цифра, яку коли-небудь бачили соціологи. Ну і, звичайно ж, вони почали з'ясовувати, чому. І дізналися, вся річ в економіці. Якщо дії Трампа щодо соціальних питань, його політику стосовно клімату, прав жінок, абортів, зброї та охорони здоров'я підтримує лише кожен третій американець, то станом економіки задоволений кожен другий. Політику Трампа в економіці підтримав 51% жителів країни. Це дуже багато. Ось тільки навіть ця підтримка не гарантує Дональдові Трампу перемогу на нових виборах, показують дані цього ж соцопитування. Американців запитали, що було би, якщо б їм довелося просто зараз вибирати між Трампом і одним з 5 демократів, які мають найбільше шанси бути його суперником. Колишнім віцепрезидентом Джо Байденом, сенатором Берні Сандерсом, найпопулярнішою жінкою-кандидатом від Демпартії сенатором Елізабет Уоррен, відкритим геєм, мером містечка Саунд-Бенд Віддіані Пітом Бутеджаджем і сенатором від Каліфорнії Камалою Харріс. І опитування показують, якби вибори відбулися сьогодні, Трамп програв би кожному з цих 5 політиків. Ось дивіться, у парі Трамп-Байден пророкують перемогу Байдена – 55 проти 41-го. Сандерс переміг би Трампа, набравши 51% проти 45-ти у чинного президента. Розрив, і не на його користь, величезний із Уоррен – 51% до 44-х. І навіть із людьми, яких за межами країни багато і не знають – Харріс і Бутеджаджем. При цьому кількість тих, хто не визначився, лише 3-4%. І навіть якщо всі вони перейдуть до Трампа, ситуація не зміниться. Все одно він може програти. А значить, йому потрібно вже зараз відбирати прихильників в інших кандидатів. Як він це робитиме? Дональд Трамп поки ще, мабуть, і сам не визначився. Зрозуміло, що боротиметься. Ясно, що спробує скоротити відрив, а то й вибитися в лідери. Але це опитування, по суті, вперше показало і Америці, і світові, що влада в Сполучених Штатах у 2020-му все-таки може змінитися. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Двоє поранених, сотні пошкоджених будинків, повалені дерева – це наслідки буревію на Закарпатті. Як жителі оговтуються після стихії, розповість Мар'яна Мартин. У неділю зранку ще яскраво світило сонце, температура плюс 26. І раптом, буквально за 15 хвилин, Ужгородщину накрила чорна хмара. А разом із нею увірвався в село Сюрте сильний ураган. Гуділо, вікна гриміли, двері розбили мені. Я виходжу на вулицю, я бачу, в мене півкриші немає. То все буквально на 7 хвилин. Василина Кешель із внуками під час бурі була в хаті. Каже, навіть не розуміла, що коїться. Було чути, як на вулиці все летить шкереберть. А от донька Єлизавети мала необережність вийти під час буревію у двір. Тепер у лікарні. Железо упало на руку і поломала палець і зверху, і 3 тріщення, так що, може, операцію треба буде робити. Як буде далі, не знаю. Тяжко.
На своєму шляху вітер зносив усе. Дерева викорчовував, шифер із дахів несло за кілометри. Ураган лютував також у Іршавському районі. Чимало домівок зруйнував у селі Великий Раковець. Я бачила, як воно крутилося, як смерч якийсь. Так, і ото, що крутилося, воно попало на балкон, там вирвало двері, потім вікно, і, бачите, стіна і фронтон усе знесло. До потужного вітрюгану додався ще й град завбільшки з куряче яйце. Він вибивав шибки, пошкодив машини, нищив урожай. От як падав той град, он, які ями, дивіться. Бачите, огірник весь, все лиш сітка провисла. Маленькі огірочки тільки встигли нав'язатись і вже град побив. З усього за 15 хвилин все пішло. Місцеві чиновники від учора ходять хатами і селянами підраховують збитки. Тільки на Іршавщині нарахували 65 пошкоджених будинків. Проїхались ми по наших закладах дошкільних. Один заклад у нас пошкоджений, дах. Виходить загальна сума 136 тисяч. Це сугубо лише на матеріал. Майстри вже взялися ремонтувати пошкоджені електромережі. Селяни самотужки якомога швидше латають дахи. Адже синоптики попереджають, найближчими днями дощі знову заливатимуть Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Де у спеку пішов град та за що оштрафували British Airways? Про це та інше у нашому огляді. Градом засипало італійську Верону. Негода вирувала 15 хвилин. За цей час місто вкрило шаром криги, яка вмить розтанула і стрімкими потоками понеслася вузькими вуличками. Відео аномального серед спекотного літа явища швидко розлетілося соцмережами. Уже наступного дня температура знову підскочила майже до плюс 30. Американського мільярдера звинуватили в торгівлі людьми та сексуальних зв'язках зі школярками. Цими вихідними у Сполучених Штатах заарештували відомого фінансиста, 66-річного Джефрі Епштейна, якого вважали особистим другом Біла Клінтона та Дональда Трампа. 2005 року магнатові інкримінували сексуальні злочини проти неповнолітніх, але тоді чоловік зумів уникнути покарання. Безпрецедентний штраф отримала авіакомпанія British Airways. Перевізника покарали на майже 230 мільйонів доларів за недбале ставлення до особистих даних клієнтів. Торік сайт компанії атакували хакери. Зловмисники вкрали банківські відомості сотень тисяч пасажирів. У компанії дивуються такому великому штрафу, адже, за їхніми даними, внаслідок атаки жодних махінацій з рахунками клієнтів не було. Відчайдух скелела спробував підкорити хмарочос Шард у Лондоні. Висота будівлі 310 метрів. Її вважають найвищою у Західній Європі. Чоловік без жодного спеціального обладнання дерся нагору по скляній, дещо похилій поверхні будинку. Поліція затягла його всередину, але не арештувала. Особа та мотиви відчайдуха залишилися невідомими. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.